Також хочу зазначити і зосередити увагу, і зробити такий акцент. Минулого тижня нами було підписано меморандум із Державною службою геології та надр України щодо видобувної галузі розробки надр відповідно корисних безпосередньо копалин на території області. Це є вкрай там позитивний момент. У нас є певні напрацювання щодо цього. Буде незабаром відкритий портал і посилання на нього безпосередньо зі сайту Полтавської облдержадміністрації. Це дозволить громадам оперативно володіти інформацією, які, тобто корисні копалини у вас є, який їх статус, які проводилися, чи будуть проведені торги, щоб ви могли відслідковувати своє наповнення бюджету щодо сплати відповідної ренти.